Доїхати з комфортом і без грошей. У Бучі запрацювало безкоштовне соціальне таксі. Не можуть скористатися пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні мами та інші люди, які потребують допомоги та не мають грошей на таксі. Прозвали автівку машиною-допомагайкою. Детальніше про благодійний автосервіс розповість Галина Камінська. На перший погляд, це звичайне авто, але насправді воно має благодійну місію. Всі поїздки на ньому по регіону безкоштовні. Якщо ж їхати потрібно в Київ, візьмуть кошти лише за бензин. Придумав та реалізував цю ідею Сергій Урбан, президент благодійного фонду «Добре діло». В связи с тем, что к нам много очень обращаются пенсионеров, очень много обращаются матерей с детьми с инвалидностью. Вот. Так как у нас регион не приспособлен для людей с инвалидностью, да, и общественный транспорт, то есть деткам надо ездить где-то и в школу, нужно ездить на реабилитации, то, соответственно, это большая для матерей проблема. Такси – это очень дорого. Машину для социального такси взяли в оренду. Її вартість – 11 тисяч гривень в місяць. Щоб покрити безкоштовні поїздки декілька годин на день, авто працює як звичайне таксі. І вже має попит та підтримку серед людей, які теж хочуть допомагати іншим. Бувало таке, що ми провезли чоловіка 3 кілометри, він нам оставляв гроші в сумі, яку хватило б завести його в Київ і обратно. Позавчора буквально нас набрав чоловік Олександр і попросив під'їхати до заправки. Вот, сказав, коли у вас закінчиться бензин, під'їдьте, будь ласка, до заправки. Заправив нам повний бак 60 літрів. Сказав, ребят, ви не займайтесь хорошим ділом, катайтесь, ви умнички. Обирали авто для перевезень за двома основними критеріями, щоб машина була зручною та просторою. Чим ця машина удобна? Тим, що тут дуже великий вмістительний багажник. Также все три задние сиденья, они складываются и можно делать намного большую площадку. Если это один человек с инвалидностью, то не представляет никаких вообще проблем его поселить и любых габаритов поставить коляску. Так, поки ми спілкувались з Сергієм, йому прийшло повідомлення. Жінка просить забрати її з лікарні додому. Їдемо туди. На вході до лікарні зустрічаємо бабусю. Що у вас? Куди вас потрібно завести? Куди? Желательно в Ірпінь. Літній жінці допомагають скласти всі пакунки в автівку і вирушаємо до Ірпеня. Світлана Йосипівна – біженка з Донецька. Такою допомогою дуже задоволена. Я мешкаю одна. У мене син інвалід, він лишився у Донецьку, він мені не допоможе при усьому бажанні. Я дуже вдячна за те, що мені допомогли, бо мені нема кому допомогти. Такими послугами авто можуть скористатись всі, хто має в цьому потребу. Єдине прохання від благодійників – якщо знаєте час поїздки заздалегідь, звертатися за день до виїзду. Поки що з соціальною місією по Ірпінню їздить одне авто. Проте Сергій Урбан цей сервіс планує розширювати. Ми зараз збираємо на свою машину, средства, щоб нам не брати в оренду, а щоб ми могли купити свою машину на фонд, помагайку. І вже тоді весь заробіток можно будет направлять на то, чтобы арендовать следующую машину. В дальнейшем есть очень интересная затея сделать автопарк «Доброе дело» в регионе, чтобы каждая машина могла 3 часа посвящать себя социальной работе. Працює соціальне таксі щодня зранку до вечора. Викликати машину можна за номером, що вказаний на сторінці фонду «Добре діло» у Фейсбуці. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».